Ну що ж, час новин. У студії для вас працює Івана Дзівінська. Сьогодні на території Піщанської виправної колонії на Вінниччині розпочалися антитерористичні навчання, які триватимуть 2 дні. В умовах максимально наближених до реальних тренуватимуться підрозділи СБУ, прикордонники, військовослужбовці, працівники колоній, поліціянти, нацгвардійці та рятувальники. Під час навчань у районі тимчасово запровадять особливий режим. На деяких ділянках буде обмежено рух транспорту. У громадян перевірятимуть паспорти та інші документи, що посвідчують особу. Також силовики перевірятимуть автівки. Ця інформація – прес-служба СБУ області. Сьогодні у селі Бухоники о 10:00 прощатимуться з 24-річним захисником Андрієм Проценком. Тіло бійця з Маріуполя додому доправила волонтерка Олена Верлан. У рідному селі вночі бухоневчани зустрічали авто із тілом солдата. По обидва боки дороги вони розклали лампадки зі свічками. Поховають військового на місцевому кладовищі. Нагадаю, 2 вересня російські бійці близько 4-ї ранку обстріляли українських військових поблизу села Водяного на Донеччині. Під час обстрілу українських позицій боєць 36-ї окремої бригади морської піхоти отримав кульове поранення у шию. Дорогою до лікарні 24-річний солдат помер. У Вінниці на честь донорів трансплантології посадять дерева. Акцію «Алея життя» проведуть 20 вересня. На території Вінницької міської клінічної лікарні номер 1 по Хмельницькому шосе пацієнти з пересадженими органами садитимуть дерева. За словами організаторів, учасників національного руху за трансплантацію – це символічна візуалізація зародження нового життя. Наразі «Алея життя» уже є у Києві, Миколаєві, Одесі та Луцьку. І до погоди. Сьогодні у Вінниці сонячно, без опадів, температури повітря сягатимуть 22 градусів тепла. Наразі це вся інформація. Зустрінемось о 8:30.